В першу чергу, це проблематика економічного характеру, тому що кожного разу, коли лунає повітряна тривога у зв'язку з МіГ-31, а це майже по всій країні вона лунає, то багато підприємств вони все ж таки зупиняють свою роботу. Деякі компанії, звісно, що працюють, не звертаючи на це увагу, деякі офіси це роблять на свій страх та ризик, але все ж таки є ті, які і не працюють. Безумовно, це негативний вплив на економіку країни. І якийсь все ж таки відсоток, досить серйозний відсоток, він відображається від кожної такої повітряної тривоги і на загальний стан нашої економіки. І якщо у підсумку за рік підсумувати, що який був ефект від цих повітряних тривог, то економічні збитки досить таки суттєві. А тому це потреби того, щоб економіка і так в найскладнішій ситуації вона мала розвиток, вона хоча б якось рухалась. А коли якась кількість підприємств постійно обмежені в можливостях розвитку, ну це не є добре. Отже, в першу чергу це саме економічного характеру. Ну і звісно ж є і соціальний фактор. А саме коли лунає повітряна тривога, зупиняється метро при приїзді через річки, якщо прокладений маршрут, ну, наприклад, як в Києві зліво на правий берег і справа на лівий, неможливо буде використовувати метро. Окрім всього іншого, і інші є соціальні обмеження у цьому випадку, які також стосуються і економічних вже моментів. Це пов'язано з супермаркетами, це пов'язано з великими магазинами різного типу, там, наприклад, для будівництва і так далі, там, де людей просять залишити саме ці великі будівлі, щоб не ризикувати їх життям. І дійсно, повітряна тривога під час МіГ-31, а вона, ну, скажімо так, особисто на мій погляд, вона в більшості випадків не виправдана. Це все залежить від саме рівня загрози, яку несе той чи інший об'єкт, в даному випадку МіГ-31. Але я не бачу сенсу в якихось там рівнях червоний, жовтий, зелений, помаранчевий і так далі. А ні. Або відміняти, або не відміняти. Справа у тому, що МіГ-31К є носієм кінжалів. Але окрім МіГ-31К, яких приблизно 11 одиниць, якщо я не помиляюсь, там десь до ескадрильї їх, є інші МіГ-31 модифікації, БМ, наприклад, і їх відрізнити важко, не спеціаліст. Це перший момент. Важко встановити споряджену на цей літак саме ракету Х-47. М2 кінжал, який є основною загрозою, чи ні? Отже, як визначати рівень загрози, якщо не завжди, навіть можна один літак відрізнити від іншого? Хоча в більшості випадків дійсно ідентифікація відбувається в нас достатньо чітко. Це правда. І це рівень професійності наших військових. Але загально тут питання ось яке. Підіймається в повітря, коли МіГ-31К з кінжалом, споряджений кінжалом. В більшості випадків це не факт, що він його застосує. Але який це рівень тоді? Жовтий, там, зелений, помаранчевий, червоний, який саме? Ракета є, а будь-які миті її можуть запустити. І вона є спорядженою цього літака в більш ніж 80% випадків, коли він підіймається в повітряний простір. Отже, це неможливо насправді. Або відміняти, або ні. Я не підтримую ідею ранжування. Ми говоримо зараз саме про міги. 31К є носієм ракети Х-47М2 «Кінжал».
яку на сьогодні може перехоплювати тільки протиповітряна оборона Києва та Київської області. Але якщо ми говоримо за всю іншу частину України, її перехопити неможливо. Це ризик, безумовно. Але з іншого боку, її запускають не кожного дня. Це були випадки дуже рідкі, коли її застосовували. Чотири випадки, п'ять випадків на рік, коли застосовували кинджал. Але при цьому десятки та навіть більш ніж сотня взльотів Міг-31К, які постійно змушували вмикати повітряну тривогу. З іншого боку, російська тактична авіація, також стратегічна авіація, постійно займається ракетними обстрілами території України. І в даному випадку ранжувати як? Що є загроза пуску ракети Х-59, це тактичної авіації. Ну так, є така загроза, але це загроза областям, які знаходяться в радіусі 200-250 кілометрів від літака, які запускають цю ракету. Тобто, і так ми бачимо, що лунає повітряна тривога в Херсонській області, Запорізькій області, але при цьому вона не лунає десь там в Івано-Франківській області, наприклад. Такі питання виникають: як це ранжувати і навіщо? Якщо рівень загрози в даному випадку, згідно з класифікаціями, він майже однаковий. Тобто, якщо по Херсонській області запускають Х-59, загроза майже та ж сама за принципом, якщо б запускали і Х-101 або калібр. Та ж сама ситуація з шахедами. Це повільно воно летить. Дійсно, набагато повільніше, аніж ракети, але загально принцип їх збиття той самий. І до того ж, небезпека збиття великої кількості таких об'єктів полягає ще у тому, що вони не завжди вибухають в повітрі, а навіть якщо вони і вибухають в повітрі, в будь-якому разі уламки падають на землю. Отже, люди повинні бути в цей період в безпеці, бо небезпека завжди буде однакова від всіх об'єктів, навіть коли вони збиті.